Всім доброго дня! Сьогодні готую перемащені кокосові вафлі. Беремо такі продукти. Одну упаковку вафель, 150 грам масла, 100 грам цукру, 100 грам кокосової стружки, 200 мг молока, 2 столових ложки лимонного соку і 200 грам сухого молока. Готуємо кокосову масу. Змішуємо цукор, кокосову стружку. Додаємо масло, вливаємо молоко, все перемішуємо, варимо на повільному вогні, не доводячи до кипіння, тільки щоб цукор розчинився і розтопилося масло, а молоко було попередньо кип'ячене. Все вже розчинилося. І залишаємо, щоб маса трошечки охолола. Далі потрохи просіваємо сухе молоко. І вимішуємо. Просіяла вже все сухе молоко і помаленьку мішуємо. Маса вийшла трошки рідковата, то я додала ще 80 грам молока і перемішую. В кінці вливаємо ще лимонний сік. І все разом перемішуємо. Перемащуємо вафлі. Викладаємо трошки маси. І розмащуємо гарненько. І накриваємо другою вафлю. Злегка придушуємо. Перемастила. На 8 коржів вистачило маси. І залишаємо десь так на півгодинки, щоб вафля постояла. Вафля вже постояла і нарізаю. І ось так виглядає вафля в розрізі. Такі виходять вафлі, перемащені кокосові, дуже смачні. Нагадують смак Рафаело. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного!